Ми діємо згідно закону України про особисте селянське господарство у сфері сільського зеленого туризму. Ми спеціально розробили таку програму, щоб зняти воєнний синдром з учасників АТО, щоб підібрали такі процедури, щоб зняти запальні процеси в поранених, які на сьогоднішній день мають такі проблеми. Створюємо усі умови для того, щоб учасники АТО змогли адаптуватись у суспільство і бути повноцінними членами нашого суспільства. Але останній тиждень з якихось причин, ми вже догадуємося, з яких причин, на приватну садибу «Джерело» чинився тиск і з боку працівників поліції, і з боку пожежної служби. Начальник податкової служби викликав мене особисто до себе у кабінет, особисто перевіряв всю документацію. Хоча кожна служба знає, що сільський зелений туризм не є суб'єктом підприємницької діяльності, не є платником податку. І вони напряму ніякого впливу на сільський зелений туризм законодавчо не мали би. Тим більше на сьогоднішній день діє постанова Кабінету міністрів, що позачергові перевірки забороняються в малому і середньому бізнесі. Незважаючи на це все, все одно вони приходять, вимагають якісь це, створюють таку обстановку, щоб ми так як відмовились від реабілітації учасників АТО і працювали лише в сфері сільського зеленого туризму. У зв'язку з цим кожна громадська організація покликана захищати інтереси тої організації. Ми говоримо про спілки учасників бойових дій. Спілка учасників бойових дій на сході України, спілка учасників бойових дій в Афганістані і спілка ветеранів УПА. Ми не будемо об'єднуватися, будуть надалі порушуватись наші права і соціальний захист. І будемо йти до тих чиновників в кабінети, і будемо збиратись тисячами, будемо йти до тих чиновників, будемо питати, чому наші керівники відповідних служб не хочуть, щоб наші учасники АТО проходили реабілітацію і оздоровлювалися. Міська рада прийняла рішення підтримати цю програму. Депутати на сесії підтримали, затвердили. Виділили на сьогоднішній день 400 тисяч на реабілітацію і оздоровлення сім'ї учасників АТО. В реабілітацію входить слідуючі заходи: проживання, харчування, трьохразове харчування, оздоровчі процедури. В оздоровчі процедури входить фінська сауна, руська сауна, соляна кімната, різні масажі, озокірітотерапія, гірудотерапія, апітерапія, кисневі коктейлі, соляна кімната, соляний туман. Також ми проводимо відпочинок на природі. Відпочинок на природі, там є альтанка, коло кожної альтанки є свій мангал, гойдалки, волейбол, теніс, на човнику плавають, рибу ловлять, купаються, екскурсії визначними місцями нашого краю. Давній Галич, Манявський скит, скелі Довбуша, Гостівський монастир, мовляв, з паном Бандери музеї Калущини, а також постійно діючий вулкан село Старуня, єдиний в Карпатах. Є такий ресторан на Калущині, «Князь Святослав», який, будемо так говорити, працює, порушуючи всі взагалі закони, які можуть бути, розумієте? Там ніяко від самого Майдану ми просимо, щоб ми, будемо так говорити, ініціюємо, щоб той ресторан перевірили на рахунок законності. Ніхто ніколи там ніяких порушень взагалі не знаходив. Ніякі структури, ніякі служби. Там все нормально, там все прекрасно. Хоча ми знаємо, що це порушення грубе, навіть те, що там він побудований. Тут людина почала, будемо так говорити, зробила до нас якийсь крок, нам допомагає, нам там насправді добре, зрозумійте, що нам там добре. І нам тоді, коли ми починаємо щось робити насправді на благо держави, ми хочемо, щоб ніякої торгівлі не було на крові,
коли ми якісь дії робимо, тоді і нам починають палити в колеса. Всі ми прекрасно розуміємо, звідки це йде ця подачка. Наш всім відомий міністр енергетики, якщо чесно, трошки вже якраз цим і зайнявся. І всі це розуміють.